До 10 років за ґратами загрожує 5 працівникам ДСНС. Їх підозрюють у службовій недбалості. А призвела вона, за версією слідства, до авіатрощі урядового гвинтокрила у січні. Тоді загинуло 14 людей, зокрема, керівництво Міністерства внутрішніх справ. Чільник відомства Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін та держсекретар МВС Юрій Лубкович. Що відбувалося у гвинтокрилі перед трощею, посекундно довідалося слідство. Це останні миті польоту перед авіатрощою урядового вертольота на Київщині. Пілоти обговорюють негоду. 18 січня у Броварах розбився гелікоптер з урядовцями. Він упав на дитячий садочок. Там саме були люди. Як наслідок, 14 загиблих, серед них дитина. Десятки людей тоді були поранені. Я зрозуміла, що щось трапилося. Я піднялась на 7-й поверх. Коли відкрила двері, побачила, що за вікнами нічого взагалі не видно. ДБР відзвітувало про розслідування. Підозру оголосили 5 посадовцям Державної служби з надзвичайних ситуацій. Слідство твердить, фігуранти порушили правила безпеки польотів. У ДБР переконують, їм вдалося відтворити події на борту. Урядова делегація у січні торік летіла з візитом на Харківщину та Дніпропетровщину. Посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху. Зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. А сам екіпаж, кажуть ДБР, не мав спеціальних допусків і сертифікатів для польотів у негоду. Утім, посадовці, які відповідають за безпеку, цей рейс не скасували. Гелікоптер летів на дуже низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду – багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. Літати у тумані можуть лише спеціально навчені пілоти, пояснює фахівець авіаційної галузі. Така погода – велике випробування для екіпажу. Якщо, наприклад, виконання йде польоту в таких складних метеоумовах, як правило, перед виконанням польоту або деякого польоту пілоти вивчають весь маршрут, відповідні об'єкти, які є по шляху слідування, вони мають розуміти, в який момент польоту, в яких координатах вони мають там піднятися або опуститися, тому що вони, умовно кажучи, можуть тільки бачити, яка відстань від їх до землі знаходиться ось, але при цьому вони там можуть мати обмежене розуміння там перешкод. Фігурантам справи загрожує до 10 років за ґратами. На підозри своїм співробітникам відреагували в ДСНС. Від початку створення 20 січня 2023 року урядової комісії з розслідування причин авіакатастрофи вертольота ДСНС надала усі необхідні для його проведення матеріали та всіляко сприяє об'єктивному і прозорому розслідуванню цієї страшної трагедії. Наголошуємо, ДСНС не уповноважена коментувати версії про причини катастрофи, а також оприлюднювати будь-яку інформацію, що пов'язана з проведенням слідчих дій. Своїм звітом ДБР спростувало інші версії авіатрощі, які розглядало слідство. У перші дні після аварії їх було кілька, як от збиття гелікоптера чи конфлікт на борту. Сергій Барбу, 5 канал. Одні отримують підозри, інші спокійно розгулюють під куполом Верховної Ради. Днями ДБР повідомило про заочний арешт адепта «Руского міра», екснардепа від забороненої ОПЗЖ Вадима Рабіновича. До того підозру отримав екс-керівник пропагандистської партії «Наш» Євген Мураєв, який, як і Рабінович, давно втік за кордон. А ще під вартою нещодавно опинився ще один нардеп від ОПЗЖ Олександр Пономарьов. І в той час, коли ці прокремлівські персонажі впали в око правоохоронцям. Дехто навіть через півтора року після повномасштабного вторгнення немовби має неофіційний імунітет. Ганна Рибалка продовжить тему.
Шановні, ви зовсім охренілі. Запобіжний захід заочно. Державне бюро розслідувань днями взялося за давнього любителя русского міра Вадима Рабіновича. Наші герої – це воїни радянської армії, які визволили від нацизму Європу. А я музикальну паводку хочу поставити. Колишнього народного депутата від ОПЗЖ підозрюють у державній зраді. Зокрема, за кордоном він поширював російську пропаганду. Як відомо, негодував цим і до повномасштабної війни. Фашизм не пройде, і ви всі погибнете, тому що ви д'явол. Сам Рабінович уже давно втік за кордон. У ДБР вважають, найімовірніше він переховується в Ізраїлі. Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Раніше, 25 липня, свою підозру у державній зраді отримав і інший симпатик ворога – екс-керівник партії «Наші» Євген Мураєв. Служба безпеки вважає, він причетний до підривної діяльності проти України. За даними слідства, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських фейків. Потеряли Крим сразу. Тому що понятно було, що при желанні ввести туди війська НАТО, Росія буде займатися, да, защитою. У березні 22-го року парламент заборонив діяльність проросійських партій. Тоді ж ОПЗЖ в Раді перейменувалася на групу «Платформа за життя та мир». Її очолив любитель вояжів до Москви і симпатик Росії нардеп Юрій Бойко, який на третій день повномасштабного вторгнення, коли Росія пускала ракети по цивільних, давав інтерв'ю російському пропагандисту Соловйову та глузував з українських медіа. Мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность. Помните, как у собачьего сердца у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит. За два місяці уламки ОПЗЖ та вихідці з групи «Довіра» створили депутатську групу «Відновлення України». Однак незабаром любителі «руского міра» почали сипатися на друзки. Повноваження склали, зокрема, нардепи Олег Волошин, Юлія Льовочкіна, Наталя Королевська. Загалом 10 нардепів, за даними руху «Чесно». Водночас близько 20 депутатів із цих груп залишаються в парламенті. Зливають все, що можна зливати. ОПЗЖ зараз гарно підголосовує моновладі. Це не патріотизм. Вибачте, пані Софія, використовуємо цей час для політичного піару. І якщо одні адепти «руского міра» втекли і продовжують отримувати підозри, інші спокійно відвідують український парламент. Банково почали ділити ОПЗЖ на гарних і поганих. Бо там Мураєву, Рабіновичу там дали підозри, йдуть якісь процеси. А Шуфрич виступає в парламенті, закликає до євроінтеграції. І це виглядає тріумфом цинізму. Бойко ходить по парламенту. Більше того, нардеп Нестор Шуфрич, якого в березні 22-го військові спіймали на фотографуванні блокпостів у Києві, продовжує очолювати комітет з питань свободи слова. Намагалися дізнатися в інших парламентарів, що ж з ним робити. Всі очікують, що він також напише заяву самостійно, як і переважна більшість колишньої ОПЗЖ. Ми також на це очікуємо, але, як бачите, поки це не відбувається. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про звільнення Шуфрича із посади голови комітету ВР з питань свободи слова. Сам комітет працює швидше номінально, бо у його складі нині, крім Шуфрича, лише два нардепи – слуги Сергій Швець та Євген Брагар. Відкликати Шуфрича з посади, можливо, вважають у монобільшості, але рішення він повинен ухвалити самостійно. Краще Нестору Івановичу зробити цей крок самостійно. Зараз, я думаю, з кожним днем збільшується ймовірність, да, цього і потреба цього. Тому, ну, можу тільки звертатися і чекати, що він там цей крок рано чи пізно зробить. Інструментів зробити це примусово, вони є, ці інструменти, але вони потребуватимуть рішення комітету. Ми не розуміємо, яка всередині позиція, тому що ну, дійсно там з одного боку три людини, дві, да, ну, крім Шуфрича. З іншого боку, ну, у них
них може бути якась своя позиція. А от в «Голосі» та «Євросолідарності» вважають, уламки ОПЗЖ досі мають посади та голосують у Раді, бо це вигідно самим слугам. Все вони можуть, просто не хочуть це робити. Їм потрібні оці 2-3 десятки голосів, якими вони проводять скандальні законопроекти. Просто використовують цю п'яту московську колону, яка розуміє, що раніше чи пізніше вони будуть відповідати. Питання політичної позиції, політичної волі. Зеленський має вийти і сказати, що заборонені партії, вони заборонені. І всі, хто їх представляє, не мають права представляти інтереси українського народу. Крапка. Загалом 9 парламентарів від проросійських сил отримали підозри від правоохоронних органів. Однією з найгучніших стала справа Олександра Пономарьова. СБУ та ДБР вважають, що нардеп навмисне виїхав до окупованого Бердянська і там співпрацював з окупантами. Водночас Юрій Бойко та Нестор Шуфрич претензій від правоохоронців поки що не мають. Проте мають право доступу до державної таємниці і продовжують отримувати депутатську зарплатню з податків українців. Ганна Рибалка, 5-й канал.